Група з 70 українських учнів на канікулах відвідали Москву та Санкт-Петербург в рамках програми «Здрастуй, Росія». Ця подія викликала природний інтерес та обурення навіть у Верховній Раді України. Нею зацікавилося Міністерство освіти та Служба безпеки. Мовляв, для чого українська вчителька повезла дітей до країни-агресора? Про який корисний і культурний досвід може бути мова і чи взагалі це законно? Законно, пояснюють в Міністерстві освіти. Вони навіть в умовах гібридної війни не мають права заборонити українським школярам їздити до ворожої держави. 70 учнів українських шкіл взяли участь у навчально-освітній програмі «Здрастуй, Росія». У подорож діти відправлялись до Москви та Санкт-Петербургу. Про це стало відомо 12 серпня, коли на сайті Російського центру науки та культури в Києві з'явилось ось це повідомлення. 12 августа в РЦНК в Києві состоялась встреча с группой украинских школьников, направляющихся в Москву и Санкт-Петербург для участия в учебно-образовательной программе «Россотрудничество. Здравствуй, Россия». У поїздку взяли учнів, які впродовж навчального року перемагали у міжнародних олімпіадах і конкурсах з російської мови, історії та культури, а також активних учасників проєктів представництва розпівробітництва. До проєкту залучено і кращих викладачів російської мови з різних регіонів України. І нібито нічого такого, найкращі, найрозумніші українські учні поїдуть за програмою до іншої країни, аби там удосконалити свої знання, перейняти досвід. Але країна, куди відправились у подорож діти, країна агресор Росія, політика якої нині спрямована на антиукраїнську пропаганду. Тож українських дітей під час участі у програмі цілком імовірно можуть навчити не лише російської мови чи культури. Те, що 70 учнів українських шкіл так просто вивезли до Російської Федерації, викликало обурення у низки депутатів Верховної Ради. Народний депутат Наталя Веселова про ситуацію написала на своїй сторінці у Фейсбук і пообіцяла у ній розібратись. Обурює інформація у ЗМІ про роботу в Україні та за кордоном низки так званих російських культурних центрів. Впевнена, сьогодні необхідно перевіряти діяльність даних організацій та можливу їхню причетність до російських спецслужб. У першу чергу мова йде про російський центр науки і культури у Києві. Нардеп Наталія Веселова навіть направила депутатський запит до низки українських відомств з вимогою пояснити ситуацію, мовляв, як могли в першу чергу Служба безпеки України та Міністерство освіти і науки України допустити, щоб українські школярі поїхали на навчання до Росії. Та більше того, як може під час військових дій на сході країни взагалі діяти такий от російський центр в Києві. Я висловлюю стурбованість щодо діяльності даного центру, адже можливий вплив на українських дітей та молоді шляхом нав'язування антиукраїнської ідеології, що може призвести до катастрофічних наслідків. Вже за кілька днів в Міністерстві освіти та науки України дали відповідь. Заступник міністра Павло Хобзей повідомив, під час літніх канікул рішення про те, куди і навіщо їдуть діти, приймають виключно їх батьки. Вони в першу чергу відповідають за своїх дітей, і в Міністерство освіти немає повноважень забороняти школярам їздити до країни-агресора. А правову оцінку цій ситуації можуть дати лише в СБУ, проте і там, кажуть, в Україні немає залізних ґратів на кордоні з Росією. Тому відправляти туди своїх дітей чи ні, вирішувати батькам. Саме вони на свій страх та ризик дають згоду на такі поїздки. І мама чи тато мають розуміти, що в Росії справді має місце антиукраїнська ідеологія. Тож хто знає, чому можуть навчити дитину за час освітньої програми в Російській Федерації. А щодо взагалі дії Російського центру науки та культури в Києві на території України, то на цю проблему варто звернути увагу депутатів. Це у парламенті не розірвали угоду, яка дозволяє роботу подібним російським центрам. Ми як закликали, так і закликаємо не їздити. Але на сьогоднішній день юридично центр працює абсолютно законно, оскільки угода, на підставі якій створювався, відкривався цей центр, парламентом досі не денонсовано. Законність поїздки українських школярів до Росії підтверджують експерти, однак рекомендується звернути увагу силовикам і на інші норми українського законодавства. Організація зареєстрована в Україні, юридична особа. Їх зареєструвало Міністерство юстиції або управління юстиції, якщо це громадська організація, наприклад, так? І вони в законний спосіб тут діють, не порушують. От нехай собі і діють. Але вибачте,
Є Конституція, є законодавство України і, зрештою, є постанова Верховної Ради, якими визнана держава Росії агресором. Саме тому, які можуть бути культурні відносини, яка може бути взаємоспівпраця. За цю справу, переконані експерти, варто взятись все ж Службі безпеки України. І такі от подорожі дітей в Росію, чи то для обміну досвідом, чи то для навчання, повинні припинитися якнайшвидше. Тим більше, що проблема куди глобальніша і не закінчується виключно на освітніх центрах для школярів. Як може в умовах війни існувати такий центр? Давно треба було розірвати дипломатичні відносини з Росією, встановити візовий режим, посилити контроль на кордоні. А то у нас, вибачте, російські банки знаходяться в Україні, російський капітал не виведений з України, а ми воюємо в цей час. Нині ж в Україні немає таких суворих обмежень. Дорога в Росію відкрита, і туди може поїхати кожен бажаючий. І в цьому немає нічого кримінального. Чимало українських сімей мають рідних в Росії. І закрити кордон повністю – це занадто. Але пускати до Російської Федерації самих дітей, на яких дуже легко вплинути, експерти теж не радять. В умовах, коли Росія веде неоголошену війну на сході країни, коли Кримський півострів анексовано, цілком імовірно, що на території Російської Федерації українським школярам уміло нав'язуватимуть антиукраїнську ідеологію. І щоб назад додому школярі не приїхали вже з іншими поглядами, всі за та проти, перш за все, варто зважувати батькам і усвідомлювати, дитина може з такої поїздки привезти не тільки знання з російської мови. Це вибір батьків, як їм виховувати їхніх дітей. Тобто, чи вчити яку мову, чи не вчити мову. Ходити до церкви, чи не ходити до церкви. До якої церкви ходити. Ну, які книжки читати. Тобто, ну, все-таки, давайте не будемо відроджувати ці тоталітарні практики. Коли держава визначала замість батьків, в яких традиціях треба виховувати дитину. Безумовно, російська культура, російська література. І про це дуже добре писала Ева Томпсон, в тому числі. Дійсно була також провідником російської експансії, провідником російського імперіалізму. Але, розумієте, це та от бацила, яка вбиває лише слабкі організми. Не треба ставити знак рівняння між Росією, між російською мовою, російською культурою, російською літературою і нинішнім російським політичним режимом. Тому що політичні режими мають властивість змінюватися.